8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Центральна виборча комісія опрацювала більше 44% бюлетенів. За попередніми підрахунками, лідер президентських перегонів Володимир Зеленський. У нього понад 30% голосів виборців. На другій позиції президент України Петро Порошенко. За нього проголосували майже 17% українців. Понад 13% віддали голоси за лідерку партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко. Четверте місце посідає Юрій Бойко. Він набрав майже 12%. Більше 7% має Анатолій Гриценко. Приблизно 6% Ігор Смішко і 5% в Олега Ляшка. А ще ЦВК опублікувала остаточні дані щодо загальної активності виборців в Україні. Згідно з ними, проголосували напередодні 63,52% громадян. Тобто на дільниці не прийшли майже 11 мільйонів виборців. Щодо активності по областях, то найвищою вона була у Львівській, Волинській та у Києві. Там свій громадянський обов'язок виконали понад 68% українців. Найнижчою активність виявилася на Закарпатті. До дільниць прийшли близько 47% жителів регіону. Щодо Східної України, то тут за кількістю учасників виборчого процесу на першому місці Донецька область, майже 60%. Українцям вдалося приїхати на голосування з окупованих територій попри тиск бойовиків. У день виборів працювали усі 5 контрольних пунктів пропуску на лінії розмежування, хоча окупаційна влада ширила інформацію про те, що КП будуть зачинені. Уже станом на 15-ту годину на підконтрольну Україні територію пройшли понад 5 тисяч осіб. З анексованого Криму голосувати до Херсонської області приїхали 370 людей. О 6-й ранку завершилося голосування за кордоном. Останньою зачинили дільницю у Сан-Франциско. У ЦВК порахували вже майже 91% бюлетенів у межах закордонного виборчого округу. Найбільшу підтримку там здобув Петро Порошенко. Свої голоси за нього віддали понад 38% наших земляків. Шоумен Володимир Зеленський отримав майже 26% голосів. Анатолій Гриценко – понад 10%. Загалом за кордоном працювала 101 виборча дільниця. 100% активність на виборах президента України була на найвіддаленішій виборчій дільниці – в Антарктиді. На українській станції «Академік Вернадський» проголосували 34 громадяни. Це 11 учасників 23-ї української антарктичної експедиції та 23 члени сезонного загону науковців. Найбільше голосів у Петра Порошенка. Сканкопію протоколу полярники надіслали до центру виборчкому. Оригінали ж бюлетенів та протоколу наразі опечатані і будуть передані до ЦВК після ротації постійної антарктичної експедиції приблизно у другій половині квітня цього року. Розірвані бюлетені, селфі з протоколами, подвійне голосування і кримінальне провадження. Так минув день виборів на Черкащині. Чи могли вплинути ці порушення на результати волевиявлення? Дізнавався Станіслав Кухарчук. За 5 хвилин до закриття дільниці Марк у розпачі шукає своє прізвище у списку виборців. Хлопець каже, прийшов проголосувати, як тільки звільнився з роботи. Є і запрошення, і паспорт, але права вибору його позбавили. Це між обов'язок. Мені не все рівно на країну. Тобто, що буде далі. Тобто, прийшов. А ладно, на другий тур піду. Шевченка 37 тоді. Да, обов'язково ксерокопію паспорта і кода. День виборів на цій дільниці, як і загалом у Черкасах, минув відносно спокійно. Суттєвих порушень спостерігачі не зафіксували. Заступник голови ДВК говорить, проблеми у них виникали суто технічного характеру. Технічні моменти, яких людина не знайшовся в списку. Тобто їх не було в списку, їх не внесли. І вони себе до цього не перевірили в реєстрі избирателей. Это первое. Второе, люди заходили, у которых такая же история, там, муж умер. Тоже мужа не стало, там, 4 дня назад. И он возмущался, что данный человек находился в списке. Тоже и такие моменты были. Ледве останні виборці встигають вийти з приміщення ДВК, працівники комісії зачиняють двері. Під час підрахунку голосів можуть бути присутні лише журналісти та зареєстровані спостерігачі. Підраховувати голоси члени комісії будуть до середини ночі. Ближче до 2-ї години протоколи ДВК почнуть звозити до окружкомів. Загалом по області проголосувало понад 63% громадян. І саме під час підрахунку бюлетенів, вважають, в КВУ можливі порушення.
Питання по другому кандидату, там кілька відсотків голосів виборців, це не дуже велика кількість, можливо, ексцесії, можливо, затягуване голосування, пікети, ну, але сподіваюся, що таки ті, хто програв, достойно це приймуть. За даними ЦВК, у перші години підрахунку голосів лідерами на Черкащині виявились Володимир Зеленський, Юлія Тимошенко і Олег Ляшко. Юлія Касян, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер. Обирали президента і жителі гірських районів. Якими видалися вибори на Високогір'ї та які труднощі спіткали тамтешніх жителів, знають наші кореспонденти. Невеличке гірське село Бабин на Косівщині розкинулось на межі двох гірських хребтів. Його територія настільки горбиста, що не зайшлося рівного місця навіть для шкільного стадіону. Немає в селі і звичного поділу на вулиці. У нас вулиць немає, нумерації будинків немає, тому що воно тут хаотично все розкидано, ну не по порядку. Але щоб виокремити от такі певні групи населення, то іменували кутками. За поділом на кутки складали і списки виборців, кажуть члени ДВК. Хоча це більше формальність, адже в селі всі один одного знають. Йдемо до церкви, потім на вибори. А хто йде зранку? Йде скоршити, йде проголосує, потім йде до церкви. Щоб спуститися в центр, люди пішки долають кілька кілометрів. Аж з того горба. То звідси не видно. Якщо подивитися, видно на горі оту білу хату під пластиком, а ми туди в бік. З цього місця відкривається вся панорама села. Та це ще не окраїна. Живуть люди і вище. Остання хата за ось тією горою. Після церкви селяни всі гуртом на виборчу дільницю. За кого голосувати, визначились давно. Горяни впевнені, з новим президентом в країні обов'язково настануть позитивні зміни. Тут треба багато думати, я думаю, за кого голосувати його. А я собі так рішив, що... Думаю, що так було. Чим рік, тим має бути краще. Сподіваюся, що буде дуже файно все. Краще буде. До тих, хто не зміг сам прийти на дільницю, зі скринькою піднімаються члени ДВК. Наша дорога пролягає уверх, на самий кінець горба. Там є троє виборців. А потім від них ми підемо аж всіма горбами туди, аж до кінця села, аж до Малого Рожина. 15 виборців і кілька десятків кілометрів. Чоловіки обходять за кілька годин. Багато змушена ходити і голова ДВК. В селі проблема зі зв'язком. Щоб звітувати про хід виборів в область, жінці доводиться щоразу підніматись нагору. Я ходила давати звіти у ОВК Снятин. Тому що у нас у сільській раді зв'язку немає, і подзвонити, щоб мені треба піднятися нагору. І так треба бігати цілий день, поки не закриється у нас дільниця. Вибори в Бабині пройшли без порушень. Продемонстрували горяни і високу явку. Половина села проголосувала ще до обіду. Жанна Тучек, знову Автоназ, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Майже 2000 заяв про порушення, такі дані оприлюднило МВС. Найбільше скарг надійшло із Дніпропетровської області та Києва. Найпоширеніші – незаконна агітація та фотографування бюлетенів. Поліція відкрила 31 кримінальне провадження, з-поміж них 3 за статтею «Теракт». Усі вони стосуються повідомлень про замінування у Дніпрі. Зафіксовані курйозні випадки у Сумській області. Один із виборців намагався з'їсти бюлетень. Зупинили його спостерігачі на дільниці. Якихось потужних резонансних подій у нас не відбулося. В основному особовий склад всіх підрозділів завдання, згідно проведених раніше розрахунків, виконав. Події, які пов'язані з порушенням виборчого законодавства, я думаю, що у нас постійно була така інформація, у нас зареєстровано до єдиного обліку 1927 подій, складено 18 протоколів. І відкрито ЄРДР 31. Один підліток загинув, інший зазнав поранень унаслідок вибуху гранати в Запоріжжі. Діти 13 і 14 років знайшли боєприпас поблизу, просто на вулиці, поблизу міської багатоповерхівки. Один з хлопчиків кинув гранату на землю, після чого вона вибухнула. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та встановлюють зараз усі обставини цієї події. На сході країни порівняне затища. Упродовж минулої доби ворог один раз обстріляв українські позиції. З великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї противник бив поблизу Лебединського. Наші військові відповідали зустрічним вогнем. Втрат серед українських захисників немає. Ну і на цю годину все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.